Брак за сутки становится все более популярной услугой Минюста. За прошлый год из 12 300 церемоний 3047 пришлись именно на так называемый экспресс-брак. В этом году уже в четвертый раз подряд. 14 февраля влюбленных ждет акция от министерства. Працювати будуть три відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Це Приморський та Київський у місті Одесі відділи державної реєстрації актів цивільного стану з 8 ранки до 20 години вечора. В цей період молодята зможуть подати разом заяву про реєстрацію шлюбу. Чоловік може своїй коханій запропонувати провести реєстрацію, провести обряд заручень. В ведомстве просят не забывать о карантине, поэтому маски и требования: один человек на 10 квадратных метров во время торжественной церемонии обязательное. Но не браками едиными. Исполнители все активнее возвращают долги, особенно алименты. После введения жестких санкций положительных примеров становится больше. Загальна сума заборгованості складала 150 тисяч гривень. Державний виконавець вніс боржника до єдиного реєстру боржників, наклав арешти на кошти, що містяться на банківських рахунках, виніс постанови про обмеження боржника у праві виїзду за кордон, у праві керування транспортними засобами, у праві користування зброєю та полювання, склав протокол про адміністративне правопорушення, внаслідок чого боржником було сплачено на депозитний рахунок відділу 250 тисяч гривень, цих коштів було достатньо. Еще один злостный неплательщик лишился своего автомобиля. После исполнительных действий он был продан, а деньги направили жене. Также благодаря эффективным действиям госисполнителей 35 работников Ренийского торгового порта получили свою заработную плату. В их пользу с предприятия взыскали 1,5 миллиона гривен. В Минюсте напоминают, активно развивается направление онлайн-услуг, в том числе и «Е-малятка». Ця послуга дозволяє отримати за однією заявою до 10 послуг. До таких послуг відносяться у нас і державна реєстрація народження дитини, і реєстрація місця проживання дитини, і отримання коду платника податків, і коду в демографічному реєстрі, отримання допомоги при народженні дитини. Це найпопулярніші додаткові послуги, які надаються також разом із державною реєстрацією народження дитини. Все остальные услуги граждан ждут в так называемом онлайн-доме юстиции. После регистрации на портале пользователь получает доступ к услугам по всем направлениям деятельности Минюста.